Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олександр Янковський, Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Супереч санкціям, як в анексованому Криму з'явилося італійське обладнання. Росіяни пропонують італійцям денежну компенсацію. Як змінить життя кримчан нова резолюція ООН? Віримо, що одного дня нам вдасться все-таки довести до окупації Криму. І чому кримські чиновники, назначені Кремлем, більше не популярні на півострові? Ви слухаєте Крим Реалі. У Севастополі почав працювати новий завод агрофірми «Золота Балка». За словами її представників, на підприємстві встановили італійське обладнання фірм «Бертоласо», «Інотек», «Робіно Галандріно», «Гортані» і інших. Генеральний директор агрофірми Олена Костенко стверджує, що завдяки новому заводу об'єми виробництва зростуть до 20 мільйонів пляшок на рік. В принципе, у российского вина нет постоянства качества в каждой бутылке. То, что они привыкли видеть в европейских винах. Нет стабильности из года в год, что ты будешь покупать савиньон и понимать, что он будет всегда такой. Это вот то, чего боится российский потребитель не найти в российских винах. И мы берем на себя обязательство вот это как бы донести и доказать, что есть. Естественно, мы изучаем опыт европейский, то, к чему они привыкли. И, естественно, мы приглашаем консультантов. Російський незалежний економіст Владислав Жуковський сумнівається, що запуск нового виробництва в Криму матиме суттєвий вплив на економіку півострова, насамперед через низьку купівельну спроможність росіян. Из патриотических чувств кто-то, возможно, будет покупать. Опять-таки подскажу, что качество, собственно говоря, самого сырья и получаемых продуктов, оно на самом деле очень низкое. Это касается в том числе, конечно, и вин, и там игристых, и тихих вин. Поэтому, в принципе, люди покупают эту продукцию не из-за того, что она там отличается какими-то, знаете, там вкусовыми качествами, просто потому, что оно банально дешевле, и сегодня именно цена является ключевым критерием выбора населения в магазине той или иной продукции. При такой потребительской активности населения при падении продаж і про просідання алкогольного ринку, в принципі, сильно розраховувати на нього не стоїть. У 2016 році «Золоту балку» купив російський бізнесмен Артем Зуєв у подарунок своїй дружині Сніжані Георгії. За її словами, на новий завод залучать іноземних фахівців, у тому числі з Італії, Франції і США, які своїми рекомендаціями допоможуть покращити якість продукції. На думку пані Георгієвої, винороби не беруть участь у політичних чварах. У нас є консультант із Каліфорнії, із Напа-Велі, Доліни. Поэтому, да, мне кажется, что виноделы такие люди, которые вне всяких дрязг политических. Здесь и итальянцы, и французы, и американцы. И мы все с большой любовью относимся к тому, что мы делаем. Кореспондент Радіо Свобода в Римі Наталя Кудрик змогла отримати коментарі двох з чотирьох італійських фірм, що були згадані керівництвом підприємства «Золота Балка». Компанія «Бертоласо» вважається в Італії лідером індустрії автоматичного обладнання для наповнення ємності. Представник комерційного відділу компанії Лука Карасі підтвердив факт постачання обладнання кримському підприємству. 2 місяці тому ми поставили фірмі «Золота балка» машину для мийки, наповнення і закупорювання пляшок. Але я не розумію, чому журналісти цікавляться юридичними тонкощами питання. Наш торговий агент говорить російською. Через нього ми вийшли на цих клієнтів. Все законно, нічого підозрілого ми не бачимо. Ми продаємо машинне обладнання різним клієнтам. А де вони його встановлюють, нас не цікавить. Ми розглядаємо Крим як регіон, що сприяє веденню бізнесу з великим потенціалом для розвитку. За інформацією кореспондента Радіо Свобода в Римі Наталі Кудрик, російські компанії останніми роками пропонують щедрі компенсації італійським фірмам за постачання потрібного обладнання. Є інформація, що російські компанії останні роки звертаються часто до італійським фірмам, щоб наладити от якесь економічне співробітництво в таких умовах. Росіяни пропонують італійцям ризиковані операції і за це пропонують денежну компенсацію. Тобто, наприклад, якщо ціна обладнання стоїть 200 тисяч євро, росіяни пропонують купити його за 300 тисяч євро. Вони готові, тобто, дорожче платити, лише би така ризикована зділка состоялась. От предполагають, що можлива схема була задіяна і при контакті з названими фірмами. Но підтвердження це поки ні. Український експерт, дослідник зовнішньої політики Італії Вікторія Вдовиченко впевнена, що Європейський Союз надасть свою оцінку можливим контрактам італійських компаній з «Золотою балкою». З одного боку, що італійці дуже гарно можуть пояснити, що ми Україна, але
З іншого боку, прагматизм економічних інтересів для Італії є, як то кажуть, пріоритетною засадою для того, щоб можна було йти на певні переговори, в тому числі з Російською Федерацією. Угоди підписуються не з підприємствами, які знаходяться в Криму, да, а з їхніми юридичними представниками або ж юридичними особами, які знаходяться в Російській Федерації. Виходить така маленька колізія. Посольство України в Італії звернулося до Міністерства зовнішніх справ Італії, а також у Конфедерацію італійської промисловості з проханням вжити заходів щодо італійських компаній, які постачали обладнання на завод агрофірми «Золота балка» до окупованого Криму. Про це йдеться у відповіді МЗС України на інформаційний запит «Крим Реалії». У відповіді стверджується, що дії італійських компаній можуть порушувати режим санкцій, запроваджених Європейським Союзом 2014 року. 22 грудня Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію про ситуацію з правами людини в анексованому Криму, в якій згадуються імена українських бранців Кремля – Олега Сенцова, Володимира Балуха і емір Усіїна Куку. Документ підтримали 65 країн. Проти голосували представники 27 держав. Ще 70 утрималися від голосування. Резолюція закликає надати доступ консулів і омбудсмена до всіх українських політв'язнів згідно з Віденською конвенцією. Нова резолюція про порушення прав людини в окупованому Криму допоможе посилити тиск на Росію. Про це в ефірі радіо «Крим Реалії» розповіла прес-секретар Міністерства закордонних справ України Катерина Зеленко. Цією резолюцією продовжуємо далі посилювати свою риторику з тим, щоб працювати над посиленням нових інших механізмів для того, щоб тиснути на Росію. Тобто, звичайно, диво не відбудеться сьогодні на завтра, треба бути реалістом. Але це ще один такий камінець, завдяки якому ми намагаємось пробити цю стіну і віримо, що одного дня нам вдасться все-таки довести до окупації Криму. Водночас пані Зеленко зауважила, що резолюція також закликає представників усіх країн коректно позначати статус Кримського півострова як тимчасово окуповану Росією територію. Глава Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник зазначає, що резолюція Генеральної асамблеї ООН, на жаль, не має інструментів для обов'язкового виконання всіма країнами. Утім, це не применшує значення для України і окупованого Криму. Если, допустим, есть решение Европейского суда по правам человека, то есть механизм, как можно, например, с той же Российской Федерации там взыскать материальный или моральный ущерб. То, увы, что касается резолюции Генеральной Ассамблеи, то это рекомендательный характер. Но, тем не менее, именно эти резолюции, как и другие, легли в основу санкций, которые до сих пор применяются против России. Также, поскольку здесь есть новые пункты, да, о которых мы говорили, то вполне возможно, что это даст нам основание ввести новые, более усиленные санкции против России по вопросам, например, тех же политических заключений. Включених і призива в російську армію. 18 грудня Генеральна асамблея ООН ухвалила ще одну українську резолюцію щодо мілітаризації анексованого Росією Криму, Чорного і Азовського морів. Резолюція закликає Кремль припинити окупацію півострова і засуджує зростання російської військової присутності в акваторіях Чорного і Азовського морів. Нова злітно-посадкова смуга аеродрому «Більбек» в анексованому Севастополі готова приймати цивільні і військові літаки. Про це відрапортували у Міноборони Росії. 22 грудня у «Більбеку» приземлились два винищувачі. На одному з них був російський командувач 4-ї армії Віктор Севастьянов. Того ж дня у «Більбеку» сів цивільний літак. Аэродром готов к приему воздушных судов всех типов. Аэродром классный, прекрасный. Я очень надеюсь, что он скоро станет очень хорошим подспорьем для жителей Республики Крым и, конечно же, гостей со всех стран мира. Зараз аеропорт «Більбек» обслуговує літаки повітряно-космічних сил Росії, а ось 2020 року за планами російських чиновників там мають сідати і цивільні літаки. Журналіст із Севастополя Давид Аксельрод вважає, що «Більбек» здебільшого прийматиме чартерні рейси. Последние реплики, в том числе и членов правительства Севастополя, которые я слышу, касаются исключительно чартерной авиации и авиаперевозок VIP-персон. Источники, с которыми удалось поговорить, говорят, что экономический блок правительства не видит на сегодняшний день целесообразности в строительстве достаточно крупного терминала, который бы обслуживал регулярные авиаперевозки. То есть пока что, я так понимаю, в планах чартерные рейсы. Довжина нової злітно-посадкової смуги – 3450 метрів. Для прийому цивільних літаків достатньо 2,5 кілометрів. Питання функціонування «Більбеку» не як військового аеропорту, в іншому. Там відсутня інфраструктура. На це звертає увагу український авіаексперт В'ячеслав Коновалов.
Для гражданских самолетов достаточно и 2,5 километра. Вопрос в том, чтобы действительно это было массово. А вот в больших количествах это использовать сейчас не совсем реально. Сделайте хотя бы нормальный терминал. Чисто вот как вот авиационный экономист. Вот я вот беру вот и смотрю, есть инфраструктура, нет инфраструктуры, нет инфраструктуры. Вот сейчас вот, вот именно с точки зрения того, что вот я вижу, там нет инфраструктуры. И поэтому нет возможности реально развивать аэропорт. У тому, що поєднання військового та цивільного аеропортів неминуче спричинить проблеми, певен російський військовоглядач Павло Фельгенгауер. Это не очень хорошо, поскольку не приспособлены разные системы всего. Вроде объявили, что Бальбек будет отделением Симферопольского международного аэропорта. Авиадиспетчеры гражданские, они говорят немножко по-английски в России. А военные нет, ни пилоты, ни военные диспетчеры. Вообще там у них разные системы ведения транспорта, особенно в России отличаются. Так что это не очень, в принципе, безопасно. Ви слухаєте «Крим Реалії». Народна нелюбов. Усе менше популярними поміж кримчан стають кримські топ-чиновники. Підконтрольний Кремлю глава Криму Сергій Аксьонов і губернатор Севастополя Дмитро Овсяніков потрапили в топ-10 російського антирейтингу найбільш непопулярних управлінців. Опитування було закритим, проводили його на замовлення Кремля. За останні півроку рейтинг Аксьонова впав на 31%, а Овсяннікова – на 45%. Нічого дивного у цьому не бачить отаман кримського козацтва Сергій Аксьонов. Скажем так, что если были бы, допустим, сегодня выборы, то именно крымчане 80-85% точно бы не так голосовали, а даже, может быть, не пошли на выборы. Но давайте не будем забывать, что на данный момент уже это официально приехало около 1 миллиона граждан России к нам в Крым. Они толком не знают, кто есть кто. Глобально в Крыму, так скажем, ничего не изменилось, ничего не сделалось. А на сегодняшний день только мы видим тенденцию, что ухудшение идет во всех областях. Низькі рейтинги російського губернатора Севастополя Дмитра Овсяннікова пояснюють тим, що він відштовхнув людей передусім своїми якостями. У цьому переконаний севастопольський підприємець і правозахисник Володимир Новіков. Крім того, зіграло роль і те, що для Криму він нова людина. Овсяников – это вообще новый человек, приехал непонятно откуда, кем он был, что он сделал, никто о нем ничего не знал. Ему оказали доверие. Доверие нужно оправдывать. Не то, что вот меня поставил президент, и все, и теперь любите меня. Любовь и доверие нужно завоевывать. Собственно говоря, пошел не от того, что надо с людьми как-то общаться, создавать рабочие места. Он начал делить рынки. А ось кримський історик і політолог Євгенія Гурінова взагалі вважає, що і Аксьонов, і Овсяніков просто набридли Кремлю. Для Крыма серьезная проблема – это, во-первых, недоговороспособность Овсянникова, если мы говорим о нем, о том, что у него рейд слишком сильно рук, то потому что постоянные конфликты, и Москва уже устала наблюдать за этими конфликтами и направлять своих эмиссаров, чтобы как-то урегулировать ситуацию, а никак урегулировать не получается. А если мы говорим по Аксенову, то там, мне кажется, главная проблема – это постоянные кадровые перестановки, которых уже тоже в Москве устали. Бесконечные новые кадры демонстрируют, какая слабость местного руководителя. У 2019 році в Криму Росія запланувала проведення виборів до місцевого парламенту. Після них у Кремлі будуть визначатися з кандидатурою керівника уряду окупованого півострова. Ви слухаєте «Крим Реалії». Далі у програмі. Мало грошей. Крим просить у Кремля додаткові 200 мільярдів рублів. На що вони підуть? Цим людям не можна довірити ні украсть, ні покараулити. І з чим пов'язане чергове підвищення тарифів на комунальні послуги у Криму? Ви слухаєте «Крим Реалі». Кримські чиновники просять збільшити фінансування півострова в рамках Російської федеральної цільової програми розвитку на 200 мільярдів рублів. Це близько 80 мільярдів гривень. Генеральний директор дирекції з керування Російської ФЦП соціально-економічного розвитку Криму і Севастополя Андрій Никитченко розповів про складнощі реалізації програми і на що можуть знадобитися додаткові кошти. Ну, есть ряд объектов социальной инфраструктуры детских садов, которые по разным причинам не были построены в 2017 году. И в 2018 году тоже были брошены подрядчиками, поэтому сейчас вырабатывается отдельный специальный механизм, как всех вместе эти объекты достроить. Ну и, конечно же, никакого освоения фактически не произошло в этом году на канализационных очистных сооружениях Южные, поскольку аванс, который был перечислен подрядчику, оказался в банке-банкроте и, в общем, сейчас решается судьба финансирования этого объекта.
Директор Російського центру політекономічних досліджень Інституту нового суспільства Василь Колташов зазначає, що Крим отримує значні кошти з російського бюджету, але разом з грошима отримав і російські проблеми у будівництві. Строится все в России довольно странно, потому что есть подрядчик, у подрядчика есть субподрядчик, у субподрядчика есть субподрядчик, и в конечном итоге объект не готов, и кто-то в процессе обязательно кинут. Крым сталкивается с общероссийской проблемой, проблемой очень низких требований к застройщикам. То есть система построена так, чтобы обеспечить застройщикам максимум выгод, а объект при этом в каком состоянии, это большой вопрос. Російський громадський активіст, глава організації «Чистий берег Крим» Володимир Гарначук зазначає, що головна проблема в неефективному використанні виділених грошей – корупція в російському уряді Криму і Севастополя. Мы видим, как те же самочные сооружения в Севастополе деньги просто разворовали по команде Овсянникова. Мы видим непостроенные детские сады в Симферополе. Мы видим о том, как очные сооружения в других районах Крыма просто-напросто не достраиваются и деньги непонятно где. Мы видим арест чиновников того же самого Нахутина, который отвечал, напомню, за реализацию РЦП в Крыму. И аресты, как бы, они не приводят к ускорению освоения этих средств. Кратко можно характеризовать работу правительства Аксенова на оценку недолетворения. Я б ще добавив, цим людям нельзя довірити ні украсть, ні покараулити. Російська програма розвитку Криму і Севастополя була ухвалена у серпні 2014 року. Заявлена мета – модернізації інженерної, транспортної і соціальної інфраструктури півострова. Первісно вона мала бути завершена до 2020 року, але у вересні 2018-го кінцевий термін її реалізації перенесли на 2022 рік. В ефірі «Крим реалії». В Криму впродовж 2019 року російські чиновники принаймні двічі будуть підвищувати ціни на електрику і воду для населення. За даними підконтрольного Росії, Держкомціну Криму, через збільшення податку на додану вартість на 20% тарифи на перше півріччя зростуть на 1,7%. Зростання тарифів на електроенергію у другому півріччі має скласти не більше 8%. Провідний аналітик Російського фонду національної енергетичної безпеки Ігор Юшков стверджує, що ціни на комунальні послуги цього року зростатимуть не тільки в Криму, але й у всіх регіонах сусідньої Росії, оскільки є кілька факторів, що роблять таке підвищення неминучим. 2019 год он станет довольно напряженный в плане возрастания цен. Первое, что происходит, это рост НДС, повышается там на 2%. И получается, что по кругу, можно сказать, повысятся цены везде. НДС на все фактически товары. Это и энергоносители, и услуги, в том числе компании, которые задействованы в сфере ЖКХ. Поэтому во всех регионах, прежде всего, компании просили проиндексировать тарифы. Виконавчий директор російського некомерційного партнерства ЖКГ «Контроль» Світлана Розворотнєва пояснює, що в Криму до російської окупації ціни на послуги ЖКГ були значно нижчими, ніж у сусідній Росії. Водночас вона не вважає адекватним заплановане підвищення цін на 15%. Когда в регионе, особенно в таком регионе, как Крым, который в одночасье оказался отрезан от источников электроснабжения, там существующих ранее теплоснабжения, водоснабжения, строятся какие-то новые мощности, то, безусловно, их нельзя построить исключительно за счет денег населения. У населения просто нет таких денег. Поэтому здесь как бы должны для этих целей использоваться в том числе федеральные деньги, ну, чтобы как бы тариф не вырос там резко и не вырос скачкообразно. З 1 липня кримчанам доведеться на 15% більше платити за воду. Наприклад, у Севастополі кубометр води для населення коштуватиме 39 рублів 28 копійок, а його водовідведення – 29 рублів 27 копійок. Разом це майже 28 гривень. В ефірі «Крим реалії». І це все на сьогодні. Хочете дізнатися більше? Читайте сайт «Крим Реалі». Він доступний трьома мовами – російською, українською і кримсько-татарською. З вами був Олександр Янковський. Зустрінемось наступної суботи. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті «Крим Реалії».